Кінотеатр «Перемога» знову в центрі уваги. На думку представників Мукачівської міської влади, він аварійний, тому його потрібно терміново закрити. Муніципальна поліція склала припис, посилаючись на протокол комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Мукачівському міськвиконкомі номер 8 від 22 вересня. Головує на комісії, згідно протоколу, міський голова Андрій Балога. Одне з рішень комісії під пунктом 5 – на період проведення ремонтно-будівельних робіт призупинити експлуатацію кінотеатру «Перемога». Проголосували нібито всі члени комісії одноголосно «за». Тим часом з власних джерел журналістам М-студіо стає відомо, що насправді жодного засідання не проводилося. І як це вже стає звичним для міської влади, кулуарне рішення виливається у дії підлеглих чиновників. Послались у рішенні комісії на звіт про проведення обстеження технічного стану кінотеатру від 15 вересня, яку здійснював експерт Бесага. Фундамент, технічний стан, друга категорія, задовільний. Стіни, технічний стан, друга категорія, задовільний. Перекриття кінозалу, технічний стан, друга категорія, задовільний. Дах, технічний стан, друга категорія, задовільний. Деформації, що порушують нормальну експлуатацію споруди, відсутні. Покрівля, технічний стан, друга категорія, задовільний. Тож, згідно висновку експерта про технічний стан об'єкту, деформації, що порушують нормальну експлуатацію споруди, відсутні. Тож, повертаючись до сумнівного і, очевидно, таємного засідання комісії, про яку аварійність йдеться, незрозуміло. Підтверджує задовільний стан кінотеатру і акт обстеження його технічного стану, що є невід'ємним додатком до охоронного договору номер 19 від 1 липня 2016 року по нерухомій пам'ятці архітектури кінотеатру «Перемога», що в місті Мукачеві, підписаний як обласними, так і міськими чиновниками, в тому числі начальником управління комунальної власності міської ради Сергієм Задорожним, які підписами та мокрими печатками засвідчили, що стан будівлі задовільний. Тут так само чітко вказано, що стан стелі, стін, підлоги, конструкцій, як і загальний стан будівлі, задовільний. Ще одна невідповідність – розповсюджена через окремі ЗМІ міською владою інформація про те, що орендар кінотеатру не проводив жодних поточних та капітальних ремонтів споруди, не відповідає дійсності, оскільки згідно актів виконаних робіт, затверджених Мукачівською міською радою, затверджено, що у 2005 та 2010 роках проводився капітальний ремонт споруди, окрім того, здійснювалися поточні ремонти, в тому числі і дахів, внутрішніх та зовнішніх приміщень. Загальна сума виконаних робіт складає близько 1 200 000 гривень. Невже теперішня міська влада не володіє інформацією про ці роботи? Адже вони затверджені міською владою. Чи, може, це все свідоме введення в оману? І нагадаємо, так звана комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради 22 вересня вирішує, що кінотеатр треба закрити. Цікаво, чи члени комісії, за підписами яких ховається рішення міської влади, принаймні ознайомлені зі звітом про технічне обстеження об'єкта, чомусь виникають сумніви. Тим не менше, озброївшись протоколом комісії та приписом, муніципали у п'ятницю по обіді йдуть, цитую, «припиняти експлуатацію будівлі». Цікаво, що на протоколі не вказана ні дата, ні його номер.
До слова, згідно статуту, комунальне підприємство, муніципальна поліція не має повноважень закривати об'єкти. Не представила муніципальна поліція і жодних актів від органів місцевого самоврядування, рішення міської ради, його виконавчого комітету або ж розпорядження міського голови, згідно якого муніципальна поліція мала право виконувати протокол комісії техногенно-екологічної безпеки. Також вони не пред'явили жодного акту технічного обстеження кінотеатру та висновку компетентних органів, які би вказували на аварійність будівлі або його конструктивних елементів. Відповідно, офіційних підстав для закриття кінотеатру немає. Нагадаємо, кінотеатр неодноразово проходив технічне обстеження і жодного разу в актах не зазначалося про його аварійний стан. Ремонт будівлі здійснювався у 2010 році, затверджений актом виконаних робіт і прийнятий міською радою, а дах відремонтований торік. Тому про так звану аварійність не може бути й мови. Жоден акт технічного обстеження і навіть експертна оцінка незалежного експерта з міста Ужгорода доводить і свідчить про інше, що стан задовільний, жодного елемента або жодний елемент не є аварійним. Ну, саме як, наприклад, несучі конструкції або інші якісь важливі конструкції. На зауваження орендарів щодо недійсності протоколів представники муніципальної поліції сказали наступне. Ви прийшли сюди і не даєте нам нічого. Для чого ви прийшли? Ви сказали нашому кіномеханіку, що ви прийшли закривати кінотеатр. Ми вам такого не говорили. Не говорили, ви не прийшли закривати кінотеатр. Ми вам такого, по-перше, не говорили. Добре. А ми тут стоїмо, дивимося, як дітки граються. Як дітки граються, так? Так. Орендар будівлі кінотеатру звернувся до суду з позовом, у якому оскаржує припис муніципальної поліції та протокол комісії. Однак, незважаючи на це, муніципальна поліція все ж здійснює спроби закрити кінотеатр. Орендар кінотеатру в таких діях вбачає методи тиску та спроби розправитись з ним, як з підприємцем та директором телеканалу М-студіо, який здійснює незалежну політику. Мабуть, міській владі занадто не подобається наша принципова позиція. Ну, по-перше, мене як підприємця, який виконує в повному обсязі всі зобов'язання, які переді мною стоять. Ну, і особисто зв'язую, оскільки я ще керівником телекомпанії «М-студіо», я вважаю і вже переконаний, що, мабуть, ця принципова позиція моя і телеканалу і є приводом для надуманих кроків, ну, мабуть, або навіть методом впливу, або майбутнього впливу на мене, як на керівника. І все-таки близько 18-ї години з'явився керівник муніципальної поліції і дав команду кінотеатр опечатувати. Я не приймаю рішення. Все, іди. Намагався вплинути і на патрульних поліцейських, які прийшли для охорони громадського порядку. Є рішення, яке вступає в дію після його рішення. Є рішення, є протокол, який ми мусимо забезпечити. Ми маємо забезпечити. Ми забезпечуємо громадський порядок на спільно праві відносини, це справа не наша підтримка. Ми намагались почути думку про те, на основі яких розпоряджень та рішень муніципали, які, до речі, фінансуються коштом платників податків міста, беруться за справи, які порушують навіть положення їхнього статуту. Будь ласка, я не даю інтерв'ю. Пане Вячеслав, звісно, закон про масову інформацію, про доступ публічної інформації. Ви маєте прокоментувати, тому що це вважається перешкоджання роботи журналістів. Виконуємо рішення даного протоколу. Будь ласка, виконання цього протоколу. Наскільки все правомірно було складення? 100%. Ви переконані? Так. Да. А ви знаєте про те, що зараз... Подавайте в суд, і я там буду подавати. Ну і кажуть, діють в межах своїх повноважень. Ми забезпечуємо громадський порядок. Все на підставі нібито рішення, якого надати так і не змогли. Є рішення, яке ми маємо виконати, яке я вам дав. Я вам ще раз кажу, що це протокол носить рекомендаційний характер, він є підставою для закриття кінотеатру. Ви це чітко знаєте, хто має право закрити кінотеатр. Володимир Омелянович, власник даного приміщення являється Мухачевська. Але власник мені надав в оренду до 25-го року. Так, як і не зміг підтвердити начальник управління міського господарства міськвиконкому, який перебував на місці події, як сам зізнався у неробочий час, як стороння особа пан Цінник. Ну, а чого ви тоді тут? Ой, беріть, хто там є. Цінний запит я вам кинув.
офіційний запит, але ви б зараз мали теж прокоментувати. Я не хочу. А чого? Бо я відмовляюся. Зараз муніципальна поліція, вони мають внутрішні накази, розпорядження про те, щоб на роботі... Я не керую муніципальним. Ну добре, вони кажуть, що вони самі по собі прийшли, ви просто прийшли. Тобто, ну яка мета зараз? Ми не просто прийшли. Це аварійна будівля. На комісії ТАП та ЕНС прийнято рішення про закриття на підставі висновку експертів для капітального. А хто підписував комісію? Прошу? Є там 22 члени, ми вручили вам усім, всім службам відповідним. Так що все відбувається в законному руслі і більше ніякої запитання не буде. Ага, ну але ви кажете, ви зараз вже не на роботі фактично. Ну, тому не хочу відповідати. А в робочий час можна до вас приходити і ви будете відповідати? Офіційні запити, і ми все надамо в правовому полі, в період, визначений для відповіді на офіційні запити. Протягом 5 робочих днів? Звісно. Прибули на місце і представники водоканалу. Знову ж перекопувати та відрізати труби. Випадково показали на камеру розпорядження виконавчого комітету Мукачівської міської ради, на якому немає ні номеру, ні дати. Хоча керівника Мукачівського комунального підприємства «Водоканал» такі деталі не бентежили. Ваші колеги кажуть, що прийшли перекопувати. Я по 25. А чому? Ну, тобто яка? Є великий витік води, яка потрапляє? Ну покажіть там, будь ласка. Можна його запитати? А вихідний номер де? Чий вихідний? Ну так має бути на офіційному документі. Вихідний номер і так далі. Незважаючи на сумнівні розпорядження, представники КП «Водоканал» все ж приймають рішення виконувати вказівку керівника. Далі – без коментарів. Казали, копати? Що? Вона сказав, що тут треба покласти трактор копати. Тут був... Ага. В чому полягала терміновість таких робіт, працівники водоканалу пояснити так і не змогли. Що там витік води чи що? Да, серйозно? Приїхали на місце подій і особи, які представилися охоронцями приватної фірми. Підтвердити свої дії відповідними документами теж не змогли. Ну, мене викликав директор. Директор чого? Ваш? Директор щита, так. Да. Ага. А хто він? Як його звати? Олександр Романович. А прізвище? Воєнна тайна. Ми охороняємо в центрі міста ряд об'єктів. А ви теж охоронець? Я охорон. Директор тієї фірми. А, то ви директор, да. Бачите, колеги вас от, не стоять. От магазин «Єва». Так. Далі, колобіжки об'єкти є тут. Угу. Так далі. Машина стоїть, виконує. А можете показати присвідчення, що дійсно ви директор? Яке ви... Ну так що ви директор, а я не хочу сторонні. Ну, але ж звідки ми знаємо, чи ви не просто стороння людина? Я стороння людина. Ну от покажіть, що ви директор. Я стороння людина. Так що сигналізація видвигається на об'єкт. Магазин один золотой, другий магазин. А, ясно. То ви магазини прийшли в кухню? Звісно. А, ну добре, дякую. Сигналізація стоїть. І шоу почалося. Муніципали таки опечатали будівлю. І робили це ті самі представники охоронної фірми, які нібито прийшли охороняти золоті магазини. Робили все під чітким керівництвом муніципалів. Врешті кінотеатр опечатали. Нагадаємо, головою горезвісної надзвичайної комісії є міський голова. Так само всі документи, які представили нам міські чиновники, завірені підписом Мукачівського міського голови Андрія Балоги. Повернемось до подій, які відбувались за кілька днів до того. Засідання депутатської комісії з питань комунальної власності та земельних відносин. Як стає зрозуміло зі слів депутатів, очевидно, вже є новий інвестор, заради якого і зробили все це шоу. У належному стані знаходиться кінцерт. Приємно в нього ходити. Може інший прийде. На цьому крапка не поставлена. Далі буде.